десь дуже гучно, а деінде мало не суцільна тиша. Саме так виглядає нині фронт. Поки на одних напрямках ворог б'є з мінометів, на інших тижнями може не пролунати жодного пострілу. З чим пов'язують таку нерівномірність ворожих обстрілів, наші військові розпитали армійців на нулі. Мар'яна Бухан. По назначенню використовувався десь недільки півтори назад. Заряджений кулемет на позиціях біля окупованого Докучаєвська стоїть і вдень, і вночі. Тут постійно готові до провокації з боку проросійських найманців. Але остання така була два тижні тому. Бом-2 була запущена зі сторони противника з ручного гранатомета РПГ-7. А далі повна тиша. Бійці кажуть, ймовірно, бойовики притихли, бо знають, що останній їхній обстріл прийшовся по цивільних. 2,5 тижні тому бойовики вгатили по мирному селу. Сюди прилетіло 30 артснарядів. Ось це вирва від одного з них. Ніхто, на щастя, не постраждав. Снаряди падали здебільшого біля будинків, звідки пожильці, тікаючи від війни, виїхали. Це ставлять паркан у Наталі. Вона після обстрілу приїхала подивитися, як виглядає її будинок і город. От, прилетіла. Окрім вирви в городі, де нині росте пшениця, у Наталі в домі обвалилася стеля. Це взривною волною видно, дом шатався, тому що стекла побиті. Один зі снарядів впав біля сільського трансформатора. І вже 16 діб, 30 місцевих сидять тут без світла. Наталя показує, як зранку за допомогою сухого спирту заварює собі чай. У других там генератори, допустимо, от я хожу, теж приглашають, що... Поїсть, да? Покушати, да, все-таки приготують. Как-то, тому що тут... Нереально. Телефони теж заряджають від генераторів. Кого є, а в кого немає, возять на пошту в сусіднє село. Газу в селі немає. Поки світ був, люди користувалися електроплитами. І саме приготування їжі для них – найбільш важка задача нині. У Геннадія генератор плиту не тягне, тож він, щоб суп зварити, дістав стару буржуйку. Хватає на один день, вже треба курям віддавати. То, що суп сварив, вже він прокис. Холодильник пустий. М'ясні запаси через спеку пропали. Так що ми живемо взагалі. Функцію холодильника у тітки Валі виконує таз з холодною водою з криниці. Водичка, от, бачите, як я храню. А ще тітка Валя щоденно збирає на вечерю сусідів, бо в неї в саду є піч на дровах. Картошки отварили там, щоб на раз, в общем, на саме більше 2 дні. Покушать. З енергетичної компанії, кажуть люди, спеціалісти вже приїжджали, подивилися на згорілий трансформатор і поїхали геть. Мені сказали, 20 чоловік, ціна дорога для нас, це все обходиться. І з-за цього і ця тишина. У мене просто, знаєте, в голові не укладається, щоб нас оставили без світу. Я вважаю, це вже взагалі сверх всього. З Донеччини Мар'яна Бухан, Данило Лисенко, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2.